Голова спільноти підприємців Коблеве Олег Бос говорить, до кінця сезону залишилося 6 вихідних днів і просить скасувати заборону на роботу закладів після 23:00. Ці півтора місяці ми відбиваємо всі наші вкладення в будівлі, ремонт і обладнання. Цього року червень ми працювали в мінус. В зв'язку з карантинними обмеженнями було дуже мало людей і були дощі. Сьогодні у нас 14 число. У той день, коли ми повинні були отримувати доходи, нас закрили. До кінця сезону залишилося 6 вихідних днів. Заради цих 6 вихідних днів ми готувалися рік. Голова Миколаївської облдержадміністрації Олександр Стаднік сказав, сьогодні звернеться до Кабінету міністрів України з проханням вирішити дане питання. Якщо не вирішиться на державному рівні, вирішуватимуть на місцевому. Контролювати не тиждень, не дві, а сьогодні, завтра. Контролювати не тиждень-два, а сьогодні-завтра, тому що попереду вихідні, і людям треба знати, як далі працювати. Або ж ми будемо виходити на комісію ТБНС і будемо приймати самостійне рішення, взявши на себе всю відповідальність. Також я всіх попереджаю, не ображайтеся. Якщо ми з вами домовимось і заклади будуть систематично порушувати і не брати до уваги рекомендації, то будуть притягуватися до адміністративної відповідальності. У разі повторного порушення ми будемо рекомендувати закрити такі розважальні заклади. Юрист Андрій Толпекін говорить, постанова Кабінету міністрів про заборону в Україні роботи ресторанів, барів, кафе і нічних клубів після 23:00 антиконституційна. Є стаття 42, є право свободи на підприємницьку діяльність, обмеження будь-які згідно даної статті можливі тільки згідно закону. Постанова, яка прийнята 8 липня, номер, наскільки я пам'ятаю, 588, щодо обмеження роботи розважальних закладів, харчування з 23 до 7 години, я вважаю, є протизаконною. На сьогоднішній день є відповідний термін, на який сподіваються бізнесмени в курортних зонах, і кожна доба для них – це їх заробіток. Якщо вони його не отримають, в зв'язку з цим вони будуть стануть банкротами. Ті спалахи, які ми маємо на сьогодні, вони, звичайно, не пов'язані з такими закладами, але це приклад того, як люди інфікуються за умов тісного контакту, спільного вимушеного перебування навіть у виробничих приміщеннях. А якщо говорити про нічні клуби і заклади подібного типу, то, звичайно, що там ризик інфікування дуже-дуже зростає. Олег Бос говорить, якщо влада не прислухається до підприємців і не дозволить працювати розважальним закладам в Коблеве після 23-ї години, люди перекриватимуть дороги масштабніше. Нагадаємо, 13 липня на трасі М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ біля автостанції Коблеве представники бізнесу влаштували мирну акцію протесту. Люди вимагали скасувати обмеження роботи розважальних закладів після 23:00. Як відомо, Кабмін в рамках боротьби з поширенням коронавірусу заборонив в Україні роботу ресторанів, барів, кафе і нічних клубів після 23:00. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.